Дніпрянин Микола впевнений, що піде на місцеві вибори 25 жовтня. Проте переймається, на дільницях можуть бути скупчення людей. Якщо там буде комісія, журналісти і там ще якісь там наглядачі, вже буде 20 чоловік. Зібрання закон не дозволяє більше. В одному, навіть не приміщенні, на вулиці, там просто сказано, що не можна. І я не знаю, як вони будуть. Це просто буде сплошне таке порушення правил. Ну, я думаю, що до цього всі звикли вже. На дільницях дійсно можуть виникати черги. Представниця територіальної виборчої комісії центрального району Дніпра розповідає, на черги в години пік будуть реагувати на місці. Проінструктовані дільниці з точки зору виходу, да, ми продивимося години пік по навантаженню людей на дільниці, тому що ми розуміємо, що людей, які не спроможні прийти у приміщення для голосування, їх значно менше, ніж тих людей, які ми повинні забезпечити їх право голосування. І вже будемо робити ось в такому турборежимі, консультувати безпосередньо в день голосування. Для того, аби проголосувати, потрібно взяти свою ручку. На вході вам виміряють температуру, варто обробити руки антисептиком, а також не забувати про дистанцію не менше 1 метра. Чим далі, тим краще. Також не забудьте взяти захисну маску до виборчої дільниці. Якщо людина відмовляється вдягати маску, її повинні допустити до голосування. Проте після волевиявлення виборець може понести адміністративну відповідальність. Раптом ви забули маску, то, скоріше за все, вам її запропонують на дільниці. Не всі дільниці однаково були забезпечені, але, от, наприклад, по масках мінімальна кількість по дільниці, де я бачив забезпечення масок, це було 72 штуки. Переважно в середньому 200-300 штук масок є на кожній виборчій дільниці. Люди на самоізоляції та у лікарнях також зможуть проголосувати. Якщо людина навіть хвора і написала до 20-ї години 23-го числа, тобто п'ятниці, написала заяву про те і надала медичну довідку, що вона хвора і вона хоче голосувати за місцем перебування, їй зобов'язані надати цю можливість. Як убезпечити себе від зараження коронавірусом під час виборів? Активісти Молодіжної ради Дніпра зібрали рекомендації та розповідають про них перехожим вулицями міста. Рішили зібратися і напомнити людям о тому, що дуже важливо соблюдати карантинні міри, щоб вони не заболіли, щоб не було всяких казусів. Проте не всі погоджуються з карантинними правилами під час виборів. Попри статистику захворюваності, що зростає. Кажуть, я не буду голосувати, і так якось перелякано на мене дивляться. Деякі, мабуть, людей 10 зі 100, до яких я підходила, ще згодилися це взяти. І пройде час, всі захворіють. Зустрічати болезнь треба стоя, а не на колені. Кого імунітет болячка не візьме. Владислав Яценко, Руслан Герасименко, Анастасія Лазоркіна. Новини 9 каналу.